Розпочало переговори з сепаратистами та путіним про надання коридору для виходу українських частин із оточення. Уночі з 29 на 30 серпня домовленості було досягнуто, однак під час відходу українських солдатів завчасу обговореним шляхом російські війська відкрили по них вогонь з усіх видів зброї. Пізніше Путін пояснив це тим, що українські війська скористалися наданим кордоном для того, щоб перегрупуватися і прорватися з оточення з боєм. До цього часу про точну кількість загиблих українських вояків в Іловайському котлі не Дані засекречено, за найбільш оптимістичними оцінками. Під час відходу з Іловайська росіяни знищили не менше, ніж 200 українських військових. На мій погляд, забагато істерії довкола цього котла висловив свою думку полковник Збройних сил України. Не потрібно було відступати. Були б двохсоті, були б трьохсоті, але можна було вкопатися в землю та стояти. На жаль, в оточенні опинилися генерали, що готувалися відрапортувати про відсікання Донецька. Крім того, на той час уздовж річки Кальміус перед Маріуполем стояла одна нитка солдатів, яку росіяни могли легко прорвати. Довелося відходити. В котлі перебували кількадесят полонених і поранених російських військових, Із цієї тієї частини. Солдати, якої напередодні заблукали, та нібито випадково потрапили на територію України, примітка 25 серпня Служба безпеки України заявила про затримання десятьох російських військовослужбовців-контрактників 331 го полку 98-ї Свірської дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації. Військова частина 71 211 Їх затримали неподалік селища Дзеркальне Донецької області за 20 кілометрів від кордону із Російською Федерацією. Росія визнала присутність своїх військових на території України, однак підкреслила, що ті не мають нічого спільного із вторгненням. Десантники просто заблукали під час навчань. У Ростовській області та випадково заїхали до України. Українські офіцери заточення домовилися про відхід, пообіцявши залишити полонених і поранених російських десантників у наперед, узгодженому місці. Все марно, під час відступу, російські війська розмолотили наших разом зі своїми. Я тоді перебував під Волновахою. І на власні очі бачив вантажівку, завалену трупами українських солдатів. Треба було воювати. Підтягнули б якісь резерви, а так і з того часу росіян там дуже багато. ДНР у військовому сенсі для нас не супротивники. Все, на чому тримаються невизнані республіки, це російські регулярні війська. Що було б, якби наші війська залишилися Виловайську? Гірше не було б. Потужне угруповання, достатньо зброї. В місті легко тримати оборону. Якби швидко зорієнтувалося керівництво, то, ймовірно, ми повернулися б на попередні позиції та врешті замкнули кільце навколо Донецька. Нормально все було б. 5 вересня 2014 року. В Мінську представники України, Росії, ОБСЄ та терористів підписали угоду про тимчасове припинення вогню. У переговорах брали участь представник ОБСЄ Гайді Тар'явінь, другий президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, а також представники самопроголошених республік на сході України. Олександр Захарченко та Ігор Плотницький. Примітка Олександр Захарченко, 1967 року народження, голова уряду самопроголошеної Донецької Республіки із 7 серпня 2014-го, голова ДНР із листопада 2014. Із 2006 року. Працював директором товариства Торговий Дім Континент, що належить до бізнес імперії Рината Ахметова. Із листопада 2014-го, після імітації виборів у ДНР, Виборча комісія Республіки оголосила, що Захарченко переміг, набравши близько 75% голосів виборців. Росія стала єдиною країною світу. Що визнала результат виборів у ДНР, тим самим порушивши мінські домовленості. Ігор Плотницький, народження 1964-го, професійний артилерист, голова уряду самопроголошеної Луганської Народної Республіки із 14 серпня 2014-го, його вважають причетним до знищення українських вояків. Під зеленопіллям і до викрадення та вивезення до Росії української льотчиці Надії Савченко. За даними Агенції Укрінформ, батьки Плотницького телефонували синові, щоб присоромити, у відповідь на що Плотницький почав вихвалятися своїми заробітками на час розмови. У серпні 2014 року. Батькам терориста через вийвене приязність з боку односельчан довелося покинути рідне село Кельменці. Про інтелектуальний рівень лідера ЛНР дає змогу зробити висновки Відкритий лист, надісланий 19 листопада 2014 року Петру Порошенку, в якому Ігор Плотницький, викликає президента України на дуель. Давайте за прикладом древніх слов'янських вождів і славних казацьких атаманів зустрінемося в поєдинку. Хто переможе, той і диктує протилежній стороні свої умови. Остаточний текст Під час перемир'я і надалі тривали обстріли з боку бойовиків, а також спроби штурму ними Донецького аеропорту. За даними управління Верховного комісара ООН з прав людини, упродовж двох місяців від моменту підписання мінського перемир'я і 6 вересня. До середини листопада 2014-го, внаслідок діяльності незаконних військових формувань на сході України, загинули 957 осіб, 838 чоловіків і 119 жінок. Після укладання перемир'я було виявлено, що непідконтрольно українській владі. Територія Донецької та Луганської областей переповнена озброєними до зубів бандитами, які не підкоряються ні Росії, ні керівництву невизнаних республік. На початку жовтня 2014-го некеровані терористичні угруповання, які нападали і на українську армію, і на російських військових, і бойовиків із ДНР і ЛНР діяли на всій території самопроголошених республік. Наприклад, район міста Стахан в Луганській області, місце дислокації 31-го козацького округу війська Донського, чиї бойовики не підпорядковуються ні атаману Козіцину, ні місцевому терористу Мозговому, ні народному керівництву ЛНР. За твердженнями журналістів Еспресо ТВ саме Володимир Путін, повністю ігноруючи мінські домовленості, демонстративно нехтуючи обіцянками західним лідерам, продовжує накачувати подібні шалені загони, зброєю та боєприпасами. Путіну потрібен кривавий хаос на сході України, який, на його думку, Переконає Захід у тому, що Росія має виступити миротворцем у неї ж створеному конфлікті. На сьогодні ситуація на захоплених терористами територіях Донбасу, справді нагадує неконтрольований хаос. Богдан Овчарук, речник представництва правозахисної організації в Україні, в листопаді. 2014-го розповів в інтерв'ю журналу Український тиждень про випадки викрадення та катування людей, позасудові страти місцевого населення, більшість з яких скоєна бінцями ДНР і ЛНР. Здебільшого терористи викрадали проукраїнських активістів, хоча нерідко проукраїнськість жертви слугувала лише. Приводом Особливо за наявності у потерпілого грошей чи високовартісних речей для отримання за нього викупу. На сході справді депресивна ситуація стверджує Богдан Овчарук, і люди можуть і хочуть поживитися чим завгодно, бо усвідомлюють свою безкарність. На Донбасі на сьогодні. Людина у камуфляжі та зі зброєю це є авторитет. Після виборів 2 листопада, які варто тлумачити як грубе порушення мінських домовленостей, українська влада вирішила припинити всі соціальні виплати у містах і селищах Донецької та Луганської областей, які підконтрольні терористам. Рішення було непростим. Оскільки фактично означало відмову від суверенітету над захопленими територіями, однак напрочуд дієвим. До цього моменту події розвивалися цілковито за російським сценарієм. Утягнутий у конфлікт Київ, реагував стоту так, як і розраховувала Москва. Під патріотичні заклики втрачав на сході колосальні засоби. Та сили, виснажуючи Україну. Російська Федерація терпляче вижидала, коли українське суспільство втомиться від війни та згодиться на нав'язувані нею умови. Відмовившись від суверенітету над Донбасом, Україна чи не вперше за весь час конфлікту перехопила ініціативу. Володимир Путін знову опинився в ситуації. В якій йому слід обирати менше із двох лих. Установивши контроль над територіями ДНР і ЛНР, Росія наштовхнеться на нову цього разу, мабуть, убивчу хвилю санкцій із боку США, Канади, Австралії та Євросоюзу. В нинішній ситуації саме по собі приєднання п'ятимільйонного регіону. Зі зруйнованою війною інфраструктурою та десятками розрізнених, але чудово озброєних банд для Росії стане чимось на кшталт самогубства. Двомільйонний Крим, який дістався Росії, із неушкодженою інфраструктурою і так пробив чималу діру в бюджеті Федерації. З іншого боку, Відмовитися від регіону Путін також не може. Його не зрозуміють і в Росії, і на захоплених територіях, де чимало прихильників сепаратизму. Місцевим любителям Росії буде непросто зрозуміти, чому це так звана шанована ними Російська Федерація після, здавалося, перемоги над хунтою. Хоче спихнути їх назад до бандерівців. За словами міністра внутрішніх справ України Арсена Аваква, підписаний у Мінську мирний договір нагадує Хасав'юртівські угоди, що на певний час дали змогу припинити Чеченську війну, проте не вирішили конфлікту. Усе, чого було досягнуто, Внаслідок підписання хасав'юртовських домовленостей, це штучне заморожування протистояння до 1999 року, коли воно спалахнуло з новою силою. Станом на початок 2015-го, війна на сході України далека від завершення, російські війська. Не залишають східних регіонів, загони терористів продовжують викрадати, катувати і убивати українських громадян. Розділ сьомий. Підсумки та прогнози Українська Революція 2013 2014 років і подальший військовий конфлікт на Донбасі спричинили низку докорінних змін не лише в Україні. Згадані події розвіли ілюзію про те, що світ перестав бути біполярним. Примусили західних лідерів переосмислити значення цінностей, що слугують підґрунтям їхніх політичних систем, а також продемонстрували крихкість міжнародних норм, які зовсім нещодавно здавалися безумовними та непорушними. Про відчутні глобальні трансформації говорити поки рано, однак українська криза. Підштовхнула світ до певних зрушень, без яких може опинитися під загрозою саме існування цивілізації. У березні 2014-го Володимир Путін ініціював агресію, котра, на його думку, мала набути масштабів невеликого локального конфлікту. Чергового насильницького захоплення прилеглої до Росії території за сценарієм, який блискуче спрацював у ХХ столітті і один раз у Грузії, спрацював навіть у Хвадцям, та несподівано спостеріг, що, напевно, сам, того не бажаючи, загнав сокиру в стовбур, на якому вже більше ніж півстоліття тримається мирне співіснування. У розвинутому світі для моєї країни зараз непростий час частину території України окуповано Росією ще частину втримують російські війська разом із нікому не підконтрольними, але добре озброєними загонами сепаратистів. Утретє, протягом минулих ста років, Росія посунула на Україну. Прагнучи загарбати землю, яку всупереч історичним фактам називає своєю, і підкорити народ, який ніколи не був братнім. Примітка попередні два рази захоплення УНР більшовиками 1921-го та боротьба радянського НКВС із УПА після Другої світової війни протягом кінця 40-х Початку 50-х років. Чотирирічне господарювання донецького клану, що передувало збройному протистоянню та нинішні військові витрати зумовили найбільший із часу розвалу СРСР спад української економіки. Проте найгірше в гібридній війні з Російською Федерацією продовжують гинути люди. За даними ООН, станом на початок 2015-го на сході України загинуло понад 5 тисяч українців, не менше чверті з яких мирні жителі. Утім, незважаючи на всі негативні та часто трагічні аспекти, українській кризі притаманні і позитивні наслідки, найважливіше із них. Об'єднання української нації. Незалежність не отримують у подарунок, незалежність виборюють і здобувають українці зрозуміли це через 24 роки після розпаду Радянського Союзу. Навесні 2014-го у свідомості багатьох українців. Особливо тих, що проживають на Сході та півдні України. Відбувся переворот. До 2014-го люди мали українські паспорти, називали, але не відчували себе українцями. Перед анексією Криму та початком війни із Росією мало хто із мешканців російськомовних регіонів. Усвідомлював значення українсько-російських відносин для становлення української нації, та зовсім ніхто не замислювався над тим, на що здатне керівництво Російської Федерації, щоб не допустити зближення України з Європою. Війни не буде, бо російський солдат ніколи не підніме зброю на українця. Саме так стверджували жителі Півдня та Сходу України у березні 2014-го після анексії Криму Російською Федерацією. Я переконаний, що так само думали і росіяни, точніше та частина їх, яка здатна від'єднувати мізки від телевізорів у квітні травні. Несподівано виявилося, що російські солдати не просто здатні піднімати зброю на братів українців, а ще й фотографуватися біля обгорілих трупів українських вояків, неначе мисливці поруч з упольованою звіриною, або розвішувати на дротах ліній електропередач загиблих українських десантників, після чого. Потішатися із власної дотепної вигадки, виставляючи фотографії у соціальних мережах. Несподівано постало остаточно зрозумілим, що Росія не друг і не брат, а лицемірний ворог готовий встромити ножа у спину в найтяжчий момент. Про зміну свідомості дають підстави стверджувати. Результати позачергових парламентських виборів 2014-го. 2012-го проєвропейські партії Блок Юлії Тимошенко. Удар Свобода. Здобули перемогу в 16 із 26 регіонів України, враховуючи Київ, зосереджених у центрі, на півночі та заході країни, на півдні та Сході. Тотальну перевагу вітали проросійські партії регіонів і комуністи. 2014-го демократичні партії Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Об'єднання Самопоміч отримали потужну підтримку на всій території країни за винятком окремих округів на півночі Луганської, Сході Харківської. Та півдні Запорізької областей, де більшість голосів набрав опозиційний блок. Менш ніж за два роки після Януковича, Євромайдану та початку війни із Росією двомовна країна, яку можна було умовно ділити навпіл, провівши лінію між Харком та Одесою, країна затиснута між потужним європейським блоком з одного боку. Та слабкою, але агресивною Росією з іншого перетворилося на монолітну, орієнтовану на захід державу. У нинішній вибухонебезпечній ситуації ще не можна було говорити про перспективи швидкої інтеграції до Євросоюзу чи негайного вступу України до НАТО. Хоча Путін своїми діями по суті. Заштовхує Україну до Північно-Атлантичного Альянсу. 23 грудня 2014-го Верховна Рада скасувала позаблоковий статус України, відразу після чого було розпочато розроблення програми інтеграції з НАТО. Зініціювавши агресію, Путін назавжди втратив Україну. На глобальному рівні російська інтервенція до України, це найважчий із часу нацистської окупації Чехословаччини, виклик для світової спільноти. Кремль збрехав, атакувавши країну, яку мав захищати, та поставивши провідні держави перед вибором розпочати Третього світову, майже. Напевно, із застосуванням ядерної зброї або проігнорувавши свої зобов'язання стосовно суверенітету України. Європа, котра протягом минулого десятиліття занедбала власні збройні сили, панічно боїться нової війни, після розвалу СРСР провідні європейські країни спрямували кошти. Раніше використовані для підтримання обороноздатності та холодної війни, на потреби так званої низької політики, різноманітні соціальні програми, розвиток чистої науки тощо, поступово забуваючи про високу політику, що вимагає наявності потужної армії. Через це я вважаю. Загрозу початку Третьої світової війни дещо перебільшеною. Європа занадто багата та занадто слабка, щоб втягуватись у серйозний конфлікт, бодай і не ядерний, із високо мілітаризованою Росією. Та це не знімає основного запитання що робити із Будапештським меморандумом, точніше, з тим. Що від нього залишилося після того, як Росія відірвала від України Крим і вторглася на Донбас. Порушивши будапеські домовленості, Росія не просто виставила себе загарбником, дріб'язковою та безвідповідальною країною, для якої пропагандистські гасла, важливіші за раніше підписані угоди. Вона в одну мить. Зруйнувала крихку та вистраждану систему нерозповсюдження ядерної зброї, вибудовану протягом десятиліть. І це страшніше, ніж видається, на перший погляд, Україна, яка 20 років тому відмовилася від третього за величиною ядерного арсеналу у світі, стикнулася не просто. З відмовою одного з гарантів безпеки виконувати свої обов'язки. Україна страждає від агресії цього гаранта. Це позбавляє США та їхніх союзників будь-яких аргументів для стримування держав, які виробляють чи планують виробляти зброю масового знищення. Я, наприклад, не уявляю, яким чином, після березня. 2014-го можна примусити Іран відмовитися від розроблення ядерної зброї або переконати Пакистан чи Індію не нарощувати ядерного потенціалу. Західні країни, зокрема, ті, що гарантували Україні цілісність і недоторканність, спочатку обмежувалися висловлюванням. Глибокої стурбованості з приводу російської агресії, оскільки ніхто достеменно не знав, як ефективно відреагувати на поведінку Росії більш характерну для розбійників 19 століття. Ніхто не знав, як протидіяти гібридній війні переломним моментом у ставленні цивілізованого світу до російсько-українського конфлікту. Стало знищення пасажирського авіалайнера над підконтрольною сепаратистам територією. 17 липня 2014. -го. Літак Боїнг, 777-200 авіакомпанії «Малайзія Airlines Рейс МН-17 із двома стами, 98 людьми на борту, було збито ракетою земля повітря, на висоті тисячі футів 10 тисяч метрів над територією України приблизно за 50 кілометрів від російсько-українського кордону. Рейс МН-17. Це регулярний рейс, що курсував між Голландським Амстердамом і малазійською столицею Куала Лумпур. Рештки збитого лайнера впали на поле неподалік міста Турець. Донецької області. Усі пасажири та члени екіпажу літака загинули. Жодна країна світу не підтримала Путіна після збиття лайнера Малайзія Айлайнс. Від нього відвернулися навіть свої Лукашенко та Назарбаєв. Путін залишився сам. Загибель рейсу МН-17. Це найбільша катастрофа на території України, найбільша авіаційна аварія серед усіх, що траплялися з лайнерами авіакомпанії Малайзія Айлайн за весь час її функціонування, за кількістю загиблих пасажирів. Вона перша у списку катастроф за участю літаків Боїнг 777. А також належить до десятки найбільших авіакатастроф за всю історію людства. За даними американської та німецької розвідок, Малазійський лайнер збили проросійські сепаратисти із зенітно-ракетного комплексу БУК, напередодні отриманого з Росії. Ракету Вона трапилась. Однак, президент Порошенко дозволив голландським слідчим очолити розслідування з майже 300 загиблих, дві третини були громадянами Нідерландів. У попередньому звіті, очолюваної голландцями Міжнародної слідчої групи, опублікованому 9 вересня 2014 року, Ішлося про те, що сепаратисти мали на озброєні ракетні комплекси БУК, один із яких, 17 липня 2014-го, доправили із Донецька до Сніжного, звідки, ймовірно, і запустили ракету, що збила Малазійський войнг. Доказовою базою таких висновків слугують фотографії димового сліду від ракети, форми. Та розміри отворів шрапнелі на рештках фюзеляжу, аналіз перехоплених розмов між сепаратистами упродовж перших хвилин після катастрофи, в яких ті підтверджують, що збили пасажирський літак. Примітка одна із розмов відбулася між бойовиком, що побував на місці катастрофи літака, і донським атаманом Миколою Козіціним. Бойовик доповідає, що до цього літака, збитого в районі Сніжного Тереза, виявився пасажирським, упав у районі Грабове, там море трупів, жінок і дітей. Зараз там козаки дивляться на все це. На запитання бойовика, що пасажирський літак малазійських авіаліній робив на території України, отаман Козіцин презирливо відповів Значить, завозили шпигунів, не знаю. Не... Нех літати, зараз війна йде. Пізніше численні свідки в Турезі доводили, що в день катастрофи бачили систему БУК у місці. За кілька годин до падіння лайнера, журналіст агенції Associated Press бачив бук на виїзді зі Сніжного. За його словами, Ракетний комплекс рухався в напрямку, в якому невдовзі буде збито Боїнг. Я особисто свідок того, як відразу після збиття рейсу МНС-17, у російській соціальній мережі, ВКонтакті, на сторінці, пов'язаній із тодішнім лідером донецьких бойовиків Ігорем Стрелковим, з'явилося повідомлення. Про збиття сепаратистами транспортного літака Ан-26 українських військ. В районі Тереза щойно збили літак Ан-26. Валяється десь за шахтою прогрес. Попереджали ж: не літайте в нашому небі. А ось і відео підтвердження чергового птахопада. Пташка впала на терекон. Житловий сектор не зачепила, мирні люди не постраждали. Також є ще інформація про другий збитий літак, нібито Су-25. Через 20 хвилин, буквально на моїх очах, коли стало зрозуміло, що в районі Тереза впав величезний пасажирський лайнер, повідомлення від Стрілкова підтерли, залишивши лише інформацію. Про нібито збитий український штурмовик Су-25. Згодом повідомлення виділили повністю. 19 липня Віталій Найда, голова відділу контрозвідки Служби безпеки України, заявив, що СБУ має незаперечні докази того, що комплексом Бук, із якого було збито Боїнг 777, керували громадяни Росії. Російська Федерація категорично заперечила свою причетність до катастрофи, звинувативши в усьому Україну. От тільки версії росіяни постійно змінювали. Спочатку Міністерство оборони Російської Федерації інформувало, що літак збили українці з метою дискредитації Росії та проросійських ополченців. Коли виявилося, що в районі збиття авіалайнера українських систем ППО не було, представники Міноборони оборони Російської Федерації заявили, що рейс МН 17 знищив український штурмовик Су-25. Однак максимальна висота бойового застосування літаків Су-25 становить усього 5 тисяч метрів. Вище за 7 тисяч метрів Су-25, не спроможний злетіти. Про збиття пасажирського лайнера, який йшов на крейсерській висоті 10 тисяч метрів, не може бути й мови. Опам'ятавшись, росіяни виправились та надалі стверджували, що Малазійський Боїнг. Збив український винищувач Міг-29. Вони навіть оприлюднили супутниковий знімок, на якому нібито зафіксовано момент пуску ракети класу Повітря-Повітря у напрямку пасажирського літака Малайзія Айерлайнс. Знімок у мить розкритикували експерти, які з'ясували, що як підкладку фейкового знімка росіяни використали. Фотографію з Гугл, дворічної давнини, іншими словами, український Міг-29, чомусь збивав Малайзійський Боїнг 777 над донецькими полями, якими вони були за два роки до катастрофи 2012-го. Пізніше також визначили, що напрям польоту ракети, начебто запущеної з винищувача, не відповідає розташуванню прим'ятин і отворів від шрапнелі, надобутих із місця катастрофи шматках фюзеляжу збитого лайнера. Реальна ракета влучила в інше місце, відмінне від того, в яке вона мала б потрапити, якщо вірити російським супутниковим знімкам. Основною причиною намагань Сполучених Штатів. Та Великої Британії установити жорсткий контроль за розповсюдженням ядерної зброї, є побоювання, що ядерна зброя і технології для її створення можуть потрапити до рук терористів. До початку війни між Україною і Російською Федерацією ніхто не сприймав усерйоз можливість зворотного процесу, а саме розвитку. Вина, за яку, очевидно, лежить на терористах, котрим Росія активно постачає зброю та фінанси, примусила лідерів США, ЄС, Канади, Австралії та низки інших країн ужити більш вагомих заходів стосовно Російської Федерації. Перші санкції проти окремих громадян Російської Федерації та України. Причетних до розстрілу мирних демонстрантів на Майдані і анексії Криму, США і Європейський Союз запровадили ще на початку березня 2014-го. Запланували поетапне введення подальших санкцій. Перший етап припинення співпраці із Росією на рівні ЄС і g 8 а також персональні Обмежувані санкції щодо окремих російських чиновників. Другий етап заборона постачання до Росії окремих видів новітніх технологій. Третій етап, який планували застосувати в крайнім разі, секторальні санкції, тобто точкові удари по конкретних секторах економіки Російської Федерації. Безпосередній наслідок катастрофи. Рейсу МН 17 це запровадження 29 липня 2014 року, третього рівня санкцій проти Російської Федерації. Санкції, що стосувалися енергетичного, фінансового і оборонного секторів. 30 липня Міністерство Фінансів Сполучених Штатів Америки ввело обмеження на експорт товарів і технологій. Для російських нафтових проєктів А Рада Європейського Союзу збільшила список санкцій до 95 фізичних і 23 юридичних осіб. Під санкції потрапили РосНАФТА, газова компанія Новатек, Державний зовніш Економбанк, Газпромбанк, Сбербанк і низка підприємству оборонного комплексу Корпорації Алмазантей, Іжмаш, Концерн Калашников, НВО Базальт та інші. 5 серпня до санкцій долучилися Японія та Швейцарія. 6 серпня частково припинив співробітництво з Росією Ізраїль, а Канада заявила про посилення вже наявних обмежень. 12 вересня. Євросоюз запровадив проти Росії нову хвилю обмежень, якими, зокрема, заборонено боргове фінансування трьох російських паливно енергетичних компаній Роснафти, Транснафти та Газпромнафти. Цього ж дня перелік нових санкцій оприлюднили Сполучені Штати Америки. Відповідно до них американським компаніям і фізичним особам. Заборонено надавати позики Сбербанку, Банку Москви, Газпромбанку, Росцільхозбанку і ВТБ. 16 жовтня до вересневого пакету санкцій Європейського Союзу приєдналися країни, що не входять до ЄС Чорногорія, Ісландія, Албанія, Ліхтенштейн і Норвегія. 30 жовтня міністр фінансів Франції Мішель Сапен заявив, що не бачить умов для передання Російській Федерації вертольотоносця нового покоління містраль. 17 листопада морякам Російської Федерації, які перебували у Франції, було закрито доступ до кораблів. 24 листопада до секторальних санкцій щодо Росії. Приєдналася Нова Зеландія. 18 грудня 2014-го Барак Обама підписав одноголосно ухвалений Сенатом і Конгресом Сполучених Штатів закон про статус України як союзника США поза НАТО, нові санкції проти Російської Федерації і постачання Україні зброї. Цього ж дня додаткові санкції у вигляді заборони на інвестиції, надання послуг, а також в галузі туризму і торгівлю з Кримом і Севастополом ввела рада ЄС. Результати не заборилися. 6 серпня уряд Російської Федерації ухвалив рішення продовжити мораторій на перерахування пенсійних накопичень громадян. До недержавних фондів до 1 січня 2016 року. Таке рішення зводить на нівець принцип роботи накопичуваної пенсійної системи та перетворює систему пенсійного забезпечення на фінансову піраміду. Відсутність іноземних інвестицій і катастрофічне падіння цін на нафту призвели до обвалу російського рубля. Від часу введення третьої хвилі санкцій до початку 2015 року російський рубль подешевшов із 34 за 1 долар до більше ніж 60 рублів за долар. Різке падіння рубля та підвищення ключової ставки спричинило кризу на міжбанківському ринку. Світові банки через обвал рубля почали згортати операції, пов'язані з рублевими інструментами або із російськими контрагентами. Міжнародні санкції на накліницьких цін на нафту болюче вдарили по російській економіці, відчутно знизивши рівень життя пересічних росіян і примусивши уряд Російської Федерації щомісяця витрачати колосальні кошти. Із золотовалютних резервів на підтримання хоча б видимої стабільності. Кремлю заледве ледве вистачає ресурсів, щоб не залишити голодними власних громадян, але при цьому Путін не відступається від України власними руками, створюючи умови для зміни режиму в країні. Російський правитель не просто порушив власну обіцянку забезпечити постійне зростання та розквіт. Він зробив із Російської Федерації країну ізгоє. Отже, хочеться повторити напрочуд, доречне в такій ситуації запитання, яке ще на початку української кризи озвучив президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. А чи можна після цього всього вважати Путіна розумним? Чого очікувати від Росії? Як і коли буде вирішено конфлікт на Єдине, в чому я впевнений, для Росії завершення Кримської авантюри буде вкрай. Негативним. Історії вже відомий прецедент, який, на жаль, нічого не навчив сучасних російських правителів. 1853 року російська армія за наказом імператора Миколи І вдерлася в підконтрольні Османській імперії князівства Молдавію та Волощину. Приводом для введення військ стала загрози життю і утиски православних жителів цих регіонів, власне, така ж реальна, як і загроза росіянам у Криму в березні 2014 року. В середині ХІХ століття Османська імперія переживала не найкращий час і, основне, не чекала підступів від Росії, оскільки за кілька років до того. Саме росіяни допомогли туркам перемогти єгипетських повстанців. Після неочікуваного вторгнення не готова до важкої війни Туреччина спробувала вгамувати росіян дипломатичним шляхом. На російський імператорський двір посипалися ноти протесту, листи, ультиматуми тощо, підтримку Османської імперії, а разом. І глибоку стурбованість із приводу ведення російських військ до Молдавії та Волочини висловили провідні європейські держави Британія, Франція, Австрія, Сардинія. Проте Микола І, певний себе, лишався неухильним землі наші військ не виводити. Невдовзі терпіння турків урвалося. І Османська армія спробувала вибити окупантів із придунайських князівств. Розпочалася Кримська війна, яка для турків попервах ледве не скінчилася катастрофою. Російські війська розбили армію Османів на Кавказі, а в Чорному морі, неподалік Синопа, Російський імперський флот, Ущент розгамив турецьку армаду. Ось тут, у протистояння, вирішили втрутитися європейські держави. Не тому, що аж так любили турків, а через те, що навіть у XIX столітті ніхто не мав наміру терпіти поруч себе країни із претензією на великодержавність, на чолі якої опинився самовдоволений варвар. Що демонстративно нехтує загально прийнятими нормами міжнародних відносин. 1854-го об'єднані сили англійців, французів, турків та італійців, легко знищивши російський флот на Чорному морі, висадили десант в Криму, влаштували блокаду Севастопольської бухти, для кращого ефекту. Перекрили підступи до російських портів у Балтиці, а 27 серпня 1855-го, після 349-денної облоги, приступом узяли Севастопольську фортецю. 1855-го Російська імперія опинилася в повній дипломатичній ізоляції. 1856 економічно відстала феодальна Російська імперія визнала свою поразку. Війну з турками закінчили підписанням Паризького мирного договору, в результаті якого Росію виперли із Дунайських князівств із Чорного моря та дуже надовго із європейської політики. Величезна країна лежала розорною, повсюди спалахували стихійні бунти. Микола І помер від горя та пневмонії 1855-го незадовго до капітуляції. Його старший син Олександр ІІ, під впливом поразки в Кримській війні в умовах напруженої революційної обстановки. Був змушений скасувати кріпацтво, провести земську судову та військові реформи, словом, робити багато неприємних, як на монарха речей, про які до війни ніхто не міг і мріяти. Хоч якось відновити втрачені на європейській арені позиції Росії вдалося аж через півтора десятиліття, коли російський князь. І міністр закордонних справ Олександр Горчаков, скориставшись загостренням франко-пруського протистояння, допросився скасування обмежувальних статей Паризького мирного договору. Щоправда, навіть після цього про Росію в Європі більше ніколи не згадували як про країну, що перемогла самого Бонапарта. У короткостроковій перспективі Путін виграє протистояння з Україною, оскільки, повторюсь, світ поки що не знає, як належно відповісти на гібридну війну, а світові лідери вагаються, чи слід ставитися до Путіна та нинішньої Росії так, як ставляться до звичайних терористів. Путін захопив Крим, і, попри економічні санкції та політичну ізоляцію, не має наміру відступати. Однак у довгостроковій перспективі Путін програє і за його програш росіянам доведеться сплатити страшну ціну. Сполучені Штати Америки та Євросоюз нарешті оговталися. Та почали активно діяти. Росія з її неефективною, нереформованою, залежною від цін на енергоресурси економікою потраплятиме в дедалі більшу залежність від зарубіжних технологій і капіталу, внаслідок чого неминуче перетвориться на затиснутого між Трансатлантичним блоком на чолі з ЄС і США. З одного боку і Китаєм з іншого, економічного карлика без жодних надій на відновлення колишнього рівня ВВП у найближчі десятиліття так само, як колись Російська імперія після Кримської війни 1850. Подальший розвиток міжнародних відносин у ХХІ столітті, від того, хто переможе на Донбасі, залежить, скотиться цивілізований світ назад до методів 19 століття, чи якщо Захід і Україна візьмуть гору над Путіним, примусять Росію відступити, послуговуючись винятково невійськовими засобами. Війни майбутнього будуть лише економічними. Я вірю, що Україна та її союзники обов'язково переможуть і здолають агресора здебільшого за допомогою несилових методів. Щоправда, щоб дочекатися перемоги саме такої переконливої і остаточної, не військової перемоги. Нам усім слід набратися терпіння. Останнє слово, можливим завдяки персональному зверненню до суду космонавта Георгія Берегового, депутата Верховної Ради СРСР, який, як виявилося, перед Другою світовою вчився літати у Єнаківському аероклубі разом із Федором Володимировичем, батьком Віктора Януковича. Примітка Георгій Тимофійович Береговий 1921-1995, Радянський льотчик-космонавт, генерал-лейтенант авіації, кандидат психологічних наук, двічі Герой Радянського Союзу. 2004 року, після того, як інформація про кримінальне минуле прем'єр-міністра Януковича. Прогреміла на всю Україну. До Донецька екстрено скликали журналістів для висвітлення ситуації із судимостями. Прислужба партії регіонів постаралася, розшукала друзів, сусідів, адвокатів і навіть суддю Януковича, котрі в один голос. Розхвалювали чесність і порядність Віктора Федоровича, розповідали, що другий строк прем'єру та кандидату у президенти, присудили за те, що він устряв у бійку, нібито захищаючи дівчину від п'яних залицяльників, що доказе участі у збройному пограбуванні, через яке Януковича посадили вперше, хисткі та непевні, що даних просудимості в біографії Віктора Федоровича. Немає винятково через те, що їх погашено. Через рік після Донецької прес-конференції, після перемоги Помаранчевої революції, нова влада запідозрила, що зняття судимостей 1978-го відбулося з порушенням закону, якщо відбулося взагалі. Донецька обласна прокуратура порушила кримінальну справу. За фактом можливої фальсифікації рішення про зняття судимостей. Під час розслідування встановлено підроблення протягом 2002-2004 років співробітниками Донецького обласного апеляційного суду, двох постанов президії обласного Донецького суду від 27 грудня. 78 року про скасування стосовно Віктора Януковича вироків Народного суду міста Єнаківе за статтею 141, частина 2 «Грабіж, пов'язаний з насильством, і статтею 102, свідоме заподіяння тілесних ушкоджень у ході експертизи, проведеної науково дослідним експертно-криміналістичним центром МВС у Донецькій області, як і наступної проведеної Державним науково дослідним експертно-криміналістичним центром управління МВС України, факт фальсифікації було підтверджено, у висновках обох експертиз йшлося про те, що сторінки із постановами відрізняються від інших сторінок справи, а отже, видається, ймовірним їхнє вставлення у справу після їх розшивання. Та підроблення підпису судді, який вивчав справу Януковича іншою особою. Юрій Луценко, тодішній міністр внутрішніх справ, зазначив, експертиза однозначно встановила, що рішення було сфальсифікованим, і, наскільки мені відомо, секретарка, яка підписалася під рішенням того суду, котрий зняв судимості, на той час мала вік близько семи років, забули поставити когось більш дорослого. Хай там, як 1973 року, 23-річний Янукович вийшов на волю. Юнак повернувся до нормального життя, працював спершу електриком, потім механіком. Через три роки після звільнення Віктор Янукович несподівано опинився на посаді директора автобази виробничого об'єднання от Джонькіт вугілля» в місті Єнаківе. В другій половині 70-х, майбутній прем'єр перебрався до Донецька, де почав обіймати щораз вищі керівні посади. 1980-го. Віктор Янукович вступив до ЛАВ КПРС, після чого його кар'єра стрімко пішла вгору, очолював підприємства Донбас, Трансремонт, «Укрвуглепромтранс», Об'єднання Донецьк автотранс. Кінець озвученої книги.